Якщо раптом за команда задля потреб свого прародителя перейде червоні лінії, громадськості треба знати, куди йти обурюватися, ну, тобто пікетувати. Тому я знайшла Межгір'я Коломойського. Воно знаходиться просто таки в легендарній місцевості – під Дніпром. Між нині затопленим порогом Ненаситиць, де загинув князь Святослав, і українським Стоунхенджем, який називають капищем Перуна. Знайшла я цей маєток завдяки балакучості Андрія Портнова. Адже коли екс-керівник адміністрації Януковича повернувся в Україну після перемоги Зеленського, щоб набити собі ціну, він почав хвалитися, що живе у самого Коломойського на кораблі. Каратися самим собою. Така химерна інформація має здатність розповсюджуватися, наче потоп. Тому оце на кораблі дійшло і до мене. Далі знайти корабль Коломойського, де проживав Портнов, було легко, це просто була справа техніки. Я відкрила карти Google і стала роздивлятися від Києва, спускаючись вниз по течії Дніпра. Поки не дійшла до Конча-Заспи і не побачила там великий дебаркадер. Знайшла логово, де від суспільства переховується Портнов. Це я здійснюю. Я там все розвідала. Це таки виявився дебаркадер Коломойського, і справді на ньому деякий час проживав Портнов. Але я шукала далі, вниз по течії Дніпра. І в селі Микільське на Дніпрі, біля Дніпра, я знайшла ще два дебаркадери Коломойського. Те, що я натрапила саме на маєток Коломойського, знов-таки підсказали дебаркадери. Адже в земельному реєстрі інформація про власника маєтку була прихована. Зате в реєстрі судноплавства з'ясувалося, що дебаркадери належать фірмі «Рікона ЛТД». Бенефіціари цієї фірми – Коломойський і Боголюбов. Коли ж я в реєстрі нерухомості перевіряла інфу, що цій фірмі належить, виявилося, що вона володіє цілим переліком нерухомості якраз в межах згаданого маєтку. Наприклад, серед об'єктів фірми «Рікона ЛТД» в офіційних реєстрах – мова йде про будівлю плавального басейна в селі Микільське на Дніпрі. Як тільки я злітаю над маєтком, бачу цей басейн. На Рікона ЛТД в цьому маєтку оформлені інші об'єкти. Це кілька будинків, це баня, це їдальня, це тенісний корт, господарський двір тощо. Щоб добре політати над всім цим, завадив дуже сильний вітер поривами. Ну і трошечки охорони. Пішов. Але, в принципі, що ми будинків ніколи не бачили. Можливо, інше. Вдалося точно встановити, що це Міжгір'я Коломойського. До речі, як кажуть місцеві жителі, він тут буває доволі таки часто. Поряд окремий маєток. Одні селяни говорять, що він теж належить родині Коломойського, а інші називають прізвище Мішалов. Дмитро Мішалов – бізнесмен, також з приватівського гнізда Коломойського. А тепер про головне, про те, що найбільше вразило мене під час екскурсії до маєтку Коломойського. Вразило мене жлобство з великої літери власника маєтку, а також повна відсутність елементарної поваги та любові до землі, на якій живеш. Адже головне не те, що в маєтку, а те, що поза маєтком. Я теж живу в приватному будинку. За парканом на вулиці у мене ростуть квіти для людей. А у Коломойського за парканом для людей хащі та чагарники. Та й сам паркан – бетонне убожество з кілограмами колючого дроту, але дорогими камерами. Це при тому, що маєток Коломойського знаходиться в легендарному місці. Поряд – стародавній кромлих. Часів неоліту, близько 3000 років до нашої ери. Називається капище Перуна. Цей кромлих – аналог та ровесник відомого британського Стоунхенджу. От мені цікаво, невже олігарх Коломойський не міг виділити спонсорську копійку, щоб облаштувати, дати ладу парку, в якому знаходиться ця археологічна пам'ятка? Невже він не зміг зробити під'їзні шляхи? Впевнена, що міг, але жлобство не дало. Натомість, просто через цей парк, через регіональну пам'ятку, він проклав дорогу для себе коханого, прямо до воріт свого маєтку. Місцина, де знаходиться маєток Коломойського, легендарна не лише тим, що тут знаходиться український Стоунхендж. Тут, очевидно, також загинув і похований князь Святослав. Адже, згідно літопису Нестора,
Святослав потрапив в засідку на Дніпровських порогах. І очевидно, що печеніги організували засідку для Святослава біля того місця, яке точно він би не оминув. Це капище Перуна. Що стосується порогів, воно тут також є. Поріг Ненаситець, найбільший поріг на Дніпрі, знаходиться зараз прямо під дебаркадерами Коломойського. Просто зараз ми його не бачимо. Всередині минулого століття виходи українського кристалічного щита були затоплені водами Дніпрогесу. Першим теорію про загибель князя Святослава Микільського озвучив відомий дослідник української старовини Яворницький. На початку минулого століття він вів тут розкопки Кромлиха. За його ініціативи була встановлена меморіальна плита Святославу. Згодом вона опинилася на території дитячого табору. Тепер це місце – приватна власність Коломойського. Звісно, це місце умовне, але чому тоді Коломойський не профінансував будівництво, ну хоч найменшого пам'ятника Святослава, а краще – великого? На мою думку, якщо Коломойський оселився в Микільському на Дніпрі, він був просто зобов'язаний зробити щось для людей, зробити щось для України, зробити щось для нашої історії. Ця місцевість – це прекрасний музей під відкритим небом. Навколо Микільського величезна кількість курганів. Тут дуже гарно, тут енергетика просто б'є, але все дуже занехаяно і занедбано. Невже олігарха Коломойського не вистачило хоча б маленької копійочки, щоб надати всім цим археологічним пам'яткам ладу? І те, що тут все захаращено, занедбано, а зате є маєток Коломойського, свідчить лише про велике жлобство олігарха. Коломойський каже, його активи арештував британський суд. Він би радий допомогти, але грошей в нього тільки 2 кіоска пофарбувати. Він би радий допомогти в боротьбі з епідемією коронавірусу, але в нього теж немає грошей. Побудувати пам'ятник Святославу в нього теж немає грошей. Думаю, це не зовсім відповідає дійсності. Як я вже говорила, маєток Коломойського, оцей у Микільському на Дніпрі, оформлений на фірму Рікон ЛТД. Так от, я ніде не знайшла, що активи цієї фірми блоковані лондонським судом. Я думаю, це не єдині свої активи, які приховав Коломойський. До речі, юридичний власник маєтку Коломойського, фірма Рікона, досить таки цікава. Від неї тягнеться багато ниточок. Наприклад, багаторічний номінальний директор цієї фірми Сергій Мельник засвітився в розслідуванні нардепа Ар'єва та в розслідуванні програми «Спостерігач». Коломойський через оформлену на цього Мельника офшорку вивів 41 мільйон доларів з Приватбанку на фірми з декларації Зеленського. Висновки? Висновки робіть самі. Висновок, зокрема, про якість президента, у якого бенефіціар Коломойський.